Сьогодні для вірян східного обряду розпочинається Страсний тиждень. Страсний тиждень – це особливий тиждень церковного року, частина Великого посту, яка настає після Чотиридесятниці. У цей час християни пригадують та молитовно переживають події, які передували розп'яттю Ісуса Христа та Його воскресінню. Сорокаденний піст закінчується вчора входом Господнім у Єрусалим. І сьогодні церква розпочала ще важливіший період, оцей Страсний тиждень. Кожного дня в церкві згадуються події, які привели до цих страстей, до цього терпіння і страждання Христа. У Страсному тижні кожен день має своє значення. У понеділок, вівторок та середу в храмах здійснюється літургія раніше священих дарів. В понеділок сьогодні церква згадує патріарха Йосифа, якого брати із зависті, з заздрощів, продали в Єгипет, але промислом Божим Господь його врятував, і той же Йосип став потім спасіння дому Йосипа, його братів, і його батьків, і всього дому його. Це є прообраз зради Христа. У вівторок згадується проповідь Спасителя у храмі Єрусалимському, розповідає священник. Вшановує церква його і згадує, як тоді народ Ізраїля визнавав його як пророка. Вони, сам Господь вже знав, які терпіння чекають його, але народ ще не бачив у ньому Месії. Вони його сприймали як пророка. У Страсну середу церква згадує кілька подій. У храмах востаннє читають молитву з поклонами, потім поклони під час літургії скасовуються до трійці. Також це день сповіді. Тут церква згадує вечерю Спасителя у Віфанії, де жінка, яку вважали грішниця, прийшла і миром обтерла, помила ноги його, а волоссям обтерла своїм. І це та жінка, яку вважають грішницею. З іншого боку, Юда, який був апостолом, який ходив з Христом. Він був з ним на його проповіді, але він зрадив. За словами священнослужителя, головні події Страсного тижня розпочинаються від четверга. У цей день в храмах згадують та описують події Тайної вечері. Уже оці три останні дні мають ще більш сакральне значення. Четвер, який ми називаємо «чистий четвер», через ті події, які були, бо Спаситель іде з учнями на свою останню земну вечерю, Тайну вечерю. І саме цим днем, четвергом, церква називає День Святої Євхаристії. З того часу сам Спаситель започаткував святу Євхаристію, тобто причастя вином і хлібом. Велика П'ятниця – найскорботніший день Страсного тижня. У Страсну П'ятницю церква відтворює чин похорону Ісуса Христа. Приблизно по обіді звершується вечірня служба і в центрі храму покладається плащаниця – велике полотно із зображенням Ісуса в гробі. П'ятницю ми згадуємо Христове погребіння. Коли Христа розіп'яли, всі ці страждання, терпіння і хресна смерть. Це було не скільки смерть, як було жертвоприношення, бо Господь приніс себе в жертву, свідомо прийшов на це, щоб ми мали можливість відпущення гріхів і мали можливість життя вічного. У Велику Суботу, як оповідає переказ, після смерті Христос потрапив у пекло і визволив звідти душі праведників. А в неділю вірники святкують світле Христове Воскресіння. Священнослужителі рекомендують провести цей тиждень у душевному спокої та з чистими думками, а найголовніше – прийняти Ісуса Христа у своє серце.